на Суспільному Миколаїв. Програма «Тема дня». Вітаю усіх, долучився до нашого ефіру. І сьогодні говоритимемо про таке. 13 липня підприємці курортної зони Коблеве Березанського району перекрили трасу М14 Миколаїв-Одеса. Вимагали скасувати карантинні обмеження на роботу ресторанів і розважальних закладів у нічний час. Чому представники бізнесу вдалися до таких заходів? Яких правил підприємці мають дотримуватися під час карантину та яку підтримку отримати від місцевої влади? Про це говоритимемо сьогодні з нашою гостею. Дозвольте, я представлю, до нашого ефіру завітала Олена Герасимчук, голова регіональної ради підприємців при Миколаївській обласній державній адміністрації. Я вас вітаю, пані Олено, в нашій студії. Отже, 8 липня Кабінет міністрів України вніс зміни до постанови від 20 травня за номером 392, яким встановив межі роботи розважальних закладів та ресторанів. Ось ми бачимо на плазмі. Отже, обмежив роботу розважальних закладів і ресторанів після 23 та до 7 години ранку. На вашу думку, це доцільний крок української влади для запобігання вірусу COVID-19? Ні, це не доцільний крок. Давайте розглядати цю проблему, як кажуть, в корінь. Почався курортний сезон. Курортний сезон у нас дуже обмежений, і влада мала це зрозуміти, що суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність в курортних зонах, вони гостуються заздалегідь. Ці люди, ці підприємці, ці керівники підприємств, вони вкладають великі гроші в ремонти, в забудови, в підготовку до курортного сезону. В курортний сезон обслуговують не тільки бази відпочинку, це є дитячі оздоровчі заклади, але і ще є заклади ресторанного господарства, заклади дозвілля, там, де відпочивають люди в більш пізніший час, ніж той час, коли вони проводять біля моря. Курортний сезон у нас починається ще в травні місяці. Підготовка починається десь в березні. Влада мала, в нас в березні була дуже велика проблема, це почався коронавірус. І влада мала в той час уже прогнозувати роботу таких закладів, які працюють виключно в міжсезонний період. І дуже прикро, що тільки 8 липня вийшла ця постанова Кабінету міністрів. Чому ця постанова не вийшла в квітні? Розпочався сезон і бізнес не розумів, що буде таке обмеження. Гроші вкладені в початок сезону, люди на роботу прийняті, ми говоримо про вечірні заклади, такі там дискотеки, які починають починають працювати після 11-10 вечора. Тобто ці заклади є, вони вже себе привели у відповідність до того, щоб працювати в той період часу, коли вони мають це здійснювати діяльність, і їм таке обмеження є. І ніхто не пояснив, куди дівати людей, що таке заклад працює до 11, а він в 10 тільки починає працювати. На одну годину ніхто людей не буде на роботу працевлаштовувати. І це, як кажуть, удар був дуже великий. Тобто не можна робити обмеження, коли вже бізнес запрацював. І тому то, що сталося, що бізнес змушений був перекривати таку міжнародну трасу, як Одеську, це вже був останній крик людей. Так, ну та наступного дня після акції протесту 14 липня відбулася зустріч представників спільноти, підприємців курортної зони Коблеве з головою облдержадміністрації Олександром Статніком. Він пообіцяв, що буде на місцевому рівні вирішувати питання роботи розважальних закладів після 23:00, якщо цього не дозволить Кабінет міністрів України. Я пропоную переглянути сюжет наших колег зі служби новин Ніни Булах та Ігоря Чорного і продовжимо розмову. Подивимось. Голова спільноти підприємців Коблеве Олег Бос говорить, до кінця сезону залишилося 6 вихідних днів і просить скасувати заборону на роботу закладів після 23:00. Ці півтора місяці ми відбиваємо всі наші вкладення в будівлі, ремонти, обладнання. Цього року червень ми працювали в мінус. В зв'язку з карантинними обмеженнями було дуже мало людей і були дощі. Сьогодні у нас 14 число. У той день, коли ми повинні були отримувати доходи, нас закрили. До кінця сезону залишилося 6 вихідних днів. Заради цих 6 вихідних днів ми готувалися рік. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олександр Станік сказав, сьогодні звернеться до Кабінету міністрів України з проханням вирішити дане питання. Якщо не вирішиться на державному рівні, вирішуватимуть на місцевому. Контролювати не тиждень, не дві, а сьогодні, завтра. Контролювати не тиждень-два, а сьогодні-завтра, тому що попереду вихідні, і людям треба знати, як далі працювати.
Або ж ми будемо виходити на комісію ТБНС і будемо приймати самостійне рішення, взявши на себе всю відповідальність. Також я всіх попереджаю, не ображайтеся. Якщо ми з вами домовимось і заклади будуть систематично порушувати і не брати до уваги рекомендації, то будуть притягуватися до адміністративної відповідальності. У разі повторного порушення ми будемо рекомендувати закрити такі розважальні заклади. Олег Бос говорить, якщо влада не прислухається до підприємців і не дозволить працювати розважальним закладам в Коблеве після 23-ї години, люди перекриватимуть дороги масштабніше. Нагадаємо, 13 липня на трасі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ біля автостанції Коблеве представники бізнесу влаштували мирну акцію протесту. Люди вимагали скасувати обмеження роботи розважальних закладів після 23.00. Як відомо, Кабмін в рамках боротьби з поширенням коронавірусу заборонив в Україні роботу ресторанів, барів, кафе і нічних клубів після 23.00. Ніна Булах, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. Пані Олено, хотіла вас запитати, чому представники бізнесу вдалися до таких заходів, але все ж таки, напевно, зміню своє запитання. Дивіться, влада керується тим, що нічні клуби, наприклад, якщо візьмемо їх до прикладу, 23.00 розпочинається робота, закрите приміщення, дуже тісний контакт, і тому варто закривати такого роду розважальні заходи. От як ви прокоментуєте це? Якщо розглядати наші курортні зони, то там закритих закладів розважальних немає і нічних клубів. Вони напіввідкриті. Якщо конкретно говорити за Коблево, це Бразил, це Аква і більше, якщо говорити про молдавську зону, там більше таких великих клубів немає. Ці там достатньо маленьких закритих, але якщо ж ми говоримо. Малесеньких немає, там вони більшості всього, це ресторанчики і працюють. Ну добре, нічні клуби, ресторанчики, так, ресторанчики. В тому числі. Люди приходять туди вже після того, як вони відпочили на біля моря. Після вечері вони йдуть відпочивати. По слітурах розраховувати, що люди їдуть відпочивати не тільки в днівний день, не тільки в них відпустки. І то вони мають повне право і вони на те, щоб відпочивати скільки часу, скільки вони бажають. І вони вже всі знають. Тобто в Коблево вже є своє визначення. Всі знають, що це молодіжний курорт. Туди їде молодь. Якщо молодь вечором, як ви можете сьогодні посадити людей в 23 години, щоб молоді люди лягли відпочивати. І я знаю, що це була проблема завжди. Коли ще постанова Кабінету міністрів обмежена раніше, то підприємці зверталися до голови сільської ради, тепер ОТГ, що, будь ласка, ви маєте право і зробіть, прийміть таке рішення, зробіть такий важливий крок, прийміть рішення, що ви берете відповідальність за те, що ви надаєте можливість таким нічним клубам і розважальним закладам працювати до 3-ї години ночі. І тоді будуть підприємці будуть спокійно собі працювати, не буде їх трясти, коли приходять рейди на перевірку. Поки сьогодні влада приймає рішення, звертається до Кабінету міністрів того, щоб скасувати цю постанову, а в цей час Коблево були проведені два дні, було проводилися перевірки і виписано дуже багато протоколів на штрафи. Так, а штрафи там дуже великі. Є відео режисерів, прошу показати, як миколаївські поліцейські здійснювали роз'яснену роботу. Продовжуйте, будь ласка, пані. Вони здійснювали роз'яснену роботу, але і по результатам перевірки складали протоколи і результатом цього це будуть штрафні санкції. Штрафні санкції достатньо великі. І сьогодні чому бізнес? Коли були проведені ці перевірки, бізнес розуміє, що влада не зробила нічого до того, поки вийшла ця постанова Кабінету міністрів, а до Кабінету міністрів дуже велике запитання. А це що мала зробити влада до цього? Тому що ж дійсно знали, що буде курортний сезон, що люди захочуть відпочити, як би там не було, зняти стрес, як то скажімо, люди будуть приїжджати. Які кроки мала зробити влада, щоб влада, не було в першу чергу, вона мала зрозуміти, що кордони закриті, і люди виїжджали, в нас завжди виїжджають на відпочинок. В Туреччину, в Єгипет, в Європу відпочивають там. І вони, якщо не виїхали, то вони будуть пошукати місце, де можна відпочити в регіоні, в нас на території України. Дуже привабливо у нас Чорноморське узбережжя. І всі розраховували на те, що люди поїдуть на Чорноморське узбережжя. То потрібно було ще в квітні місяці влади, наші місцеві, спільно з бізнесом сідати за один стіл. І вони мали чути. Бізнес мав висловити свої бажання, а влада мала почути це. І дати якісь гарантії, тому що бізнес буде працювати, і йому не будуть заважати. Коли постанову Кабінету міністрів готували в Києві, в нас питання, як могло так статися, що коли готувалася
постанова, що стосується регіонів, особливо наших, і не врахували такі важливі моменти, як робота в нічний час. Тобто немає зв'язку з владою, яка працює в Києві, і з нашим регіоном. А наша регіональна влада, тепер питання, чи не знала, чи на це не звернула уваги. Не можна було допустити до виходу цієї постанови. А коли почався курортний сезон, то ОТГ, голова ОТГ, місті з депутатами мали прийняти рішення, вони знають цю проблему, вони просто мали прийняти рішення, що беруть відповідальність і на себе, і дозволяють бізнесу працювати в нічний час з дотриманням певних умов. І бізнес би дотримувався цих умов, він не може порушувати ці умови, але не можна було одне тільки обмежувати роботу. Ну, зокрема, перевірок, ми казали, що відносно директора одного із нічних клубів було складено адміністративний протокол за статтею 44.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І за це передбачено накладання штрафу на громадян від 17 до 34 тисяч гривень. Для посадових осіб – від 34 до 170 тисяч. А як ви думаєте, на вашу думку, мають працювати штрафувати лише власників підприємств, а може відпочиваючих? Наприклад, якщо вони не дотримуються норм карантину, там, без масок, без захисту і так далі. От ваша думка? Ну, це вже, я думаю, зовсім неправильно. Люди відпочивають і в період їхнього відпочинку їх штрафувати. Я не можу повірити в те, що заклади, які працюють по наданню таких послуг, що вони не попереджають і не створюють умов для збереження карантинних заходів. Ну, давайте всі реально подивимося. Зібралась молодь, грає музика, люди вийшли, діти, ця молодь вийшла танцювати, і вона буде в масці, що й незручно. Це відповідальність самої людини за те, що по відношенню до карантину. Якщо вона зняла маску, вона в першу чергу себе наражає на те, що вона буде, скажімо, отримати, може, захворювання, вірус, скажімо так, отримати. А якщо людина переживає, то вона не піде в той заклад. Якщо людина не переживає, говорить, у мене сильний імунітет, і я можу собі дозволити ризикувати, то це рішення відпочиваючих. Тобто сподіватися відпочивати, на власний розвиток. Відпочивальників штрафувати, це вже безглуздя повне. Відповідальність, ще раз, ми не бачили таких великих порушень, за які можна штрафувати. Там перше було штраф за те, що вони працювали в той час, який заборонений. І за це отримали штраф. Що таке, коли на суб'єкта господарювання накладено штраф в сукупності до 100 тисяч гривень? Сезон тільки почався. Вони ще нічого не заробили. В першу чергу це у них є. Електроенергія сплачувати потрібна, податки мають сплачувати. Вони мають заробітну плату сплатити, податки на заробітну плату сплатити. Податок на землю мають сплачувати наперед. Зараз якраз іде період сплати річний на землю, на нерухомість. Їм потрібні гроші, а ми сьогодні говоримо, ми вам дозволяли працювати, коли ще сезон не почався. Вам дозволяли, сезон почався, коли ще якісь гроші можна заробити, ми вам сьогодні даємо обмеження. Це, знаєте, як кувалди по голові дали. Так, оце так реагуємо ми на ці дії влади. Зазначимо, що початок сезону цього року розпочався пізніше, 10 червня, до його завершення ще 6 місяців. Пані Олено, яким чином Рада підприємців може вплинути на врегулювання цього питання? До цього бізнес був не готовий. Перше, що вони зробили, коли вийшла ця постанова Кабінету міністрів, ми не розраховували на те, що зразу терміново підуть штрафувати. Коли тільки вийшли з перевірками, бізнес зразу відреагував. Mm-hmm. Якщо вони говорили до влади, зверталися до місцевої влади, до голови ЕТГ, що зупиніть ці вимоги, там відмежувалися. Звернулися до обласної адміністрації, відповіді не дали, тільки, скажімо, відмах тільки пішов, а це вже пішов час. Уже люди відпочиваються, не те, що ми тільки чекаємо. Люди вже на базах є, на курорті вже люди відпочивають, і їх сьогодні не пускають на відпочинок. Тому це є дуже негарно для іміджу Коблівської курортної зони. Людям не до того, щоб аналізувати, хто там винен. Вони прийшли, мають право на відпочинок. Коли їм обмеження, то, звісно, іде відповідна реакція. І кожен суб'єкт господарювання, щоб не було негативу в подальшому і не втратити своїх клієнтів на слідуючий сезон, то вони, звісно, мають реагувати. Тому було швидко прийнято рішення таке, що буде проводитися акція протесту. Виїхав губернатор, вчора була зустріч, я в прямому ефірі подивилася цю зустріч, і я підтримую підприємців, вони абсолютно праві.
Сьогодні губернатор знаходиться також в курортній зоні, які будуть прийняти рішення, так. Але ми від регіональної ради, ми реагуємо, також пишемо, звертаємося до Кабінету міністрів терміново зупинити дію цієї постанови. І маємо уже по результатам курорту, сьогодні маємо зняти ці обмеження і перекластися на відповідальність на самих суб'єктів господарювання. Якщо вони переживають, а вони переживають, бо це їх бізнес, вони сьогодні не можуть дозволити, щоб у них на території бази відпочинку було зараження коронавірусом. Тому що всі розуміють, як тільки буде встановлено факт зараження коронавірусом на базі, вся база відпочинку буде закрита на обсервацію. І всі витрати по утриманню людей ляжуть на суб'єктів господарювання. Сьогодні є ще проблеми там і по податкуванню. Тому сьогодні, коли сезон ще не розпочався, є бази, які з економ-класу, є бази люкс-класу, і сьогодні там проблема з податком, там з туристичним збором, і дуже велика проблема. Зверталися ж власники баз відпочинків і готелів Коблево, я знаю, що й до голови ОДА, з проханням знизити відсоток туристичного збору. Там... Дослухалися до них? Чи? Ні, не дослухалися. Тобто результату немає. Підприємці нема, щодо туристичного збору почали реагувати і ще до влади звертатися, і ще в квітні місяці. Так, в травні місяці вже було велике засідання. До того вони, підприємці, створили свою активну роботу групу, і вони були присутні, ініціювали спочатку, так. А потім були присутні на засіданні депутатів сільської ради ОТГ. Коли їх не дослухалися, вони звернулися до обласної держадміністрації. Ця вся ця вимога була повністю проігнорована. І сьогодні малесенькі підприємці, які економ-класу працюють, якщо у них відпочинок стоїть 50-70-100 гривень на добу з людина, яка приїхала відпочивати, брати 14 гривень за туристичного збору, це є дуже обтяжливо. І вони сьогодні, щоб не втрачати свого клієнта, вони ці 14 гривень сплачують свого доходу. Тобто вони інформують, що вартість одного місця 70 гривень, 100 гривень. А при тому, що ми маємо розуміти, що з липня місяця суб'єкти господарювання різко понизили свої вартість відпочинку в один день. Це там пов'язано з Одеською областю, яка скинула дуже велику, великі об'єми вартості. Ціноутворення дуже було понижене, тому що там є база відпочинку на одеській території, які не введені в експлуатацію, і вони не платять, мабуть, податки, ми так думаємо, але вони дуже понизили ціни і здемпінгували. Угу. І бази відпочинку працюють на нашій території, змушені були понизити вартість відпочинку, тому що люди просто поїхали на ту територію. І коли це вже бізнес почав реагувати, що, будь ласка, знімайте, зменшуйте ставку, голова ОТГ на засіданні депутатської комісії сказав, ми у слідуючому році це відрегулюємо, то буде слідуючий рік. А як виживати цей рік? У них червень місяць був дуже дощів багато пройшло, і відпочиваючі не приїхали. І правильно сказали підприємці, ми почали працювати тільки десь з 5-7 тільки липня. І там залишилося... Всього-навсього півтора місяці. І ці півтора місяці сьогодні вони вже не можуть тиждень працювати, тому що вони просто знаходяться під штрафними санкціями. Коли вирішить Кабінет міністрів? Це було мало бути зроблено за одну добу. Коли вийшли люди уже в пік, показали свою незгоду з тою ситуацією, яка є, їм потрібно було владі терміново зупинити постанову Кабінету міністрів, або до цієї постанови Кабінету міністрів ще надати одну постанову, якою надати право працювати в нічний час тим закладам розважальним, які працюють виключно на курортних зонах. Це Очаків, Коблево, Рибаковка, також в нас і Скадовське, Одеське узбережжя, які там кругом ці такі заклади. Це ми тільки сьогодні почули від Миколаївської області. А ще вже Одеса піднялася, вже Херсон піднялися. Херсон. У нас є коментар власниці курортного бізнесу з містечка Коблево Анастасії Погосової, підприємниця. Давайте почуємо, потім прокоментуємо. Во-первых, у нас жуткий недобор клиентов. Вот тот обвал, который нам говорили, что нас ждет суперсезон, все приедут отдыхать в Украину, у меня более бюджетный сектор размещения, то есть недорогие базы, не люксы, и я ощущаю 30% загрузку всего лишь. Угу. Базы, которые находятся в четвертой линии, уже, наверное, недели две, ну, после Дня Конституции, стоят абсолютно пустые. Просто абсолютно пустые. Мы сокращаем персонал за неимением возможности платить. И они стоят абсолютно пустые по одной простой причине. Наши клиенты, это в основном были белорусы и Молдова. Большие заезды, это был наш поток клиентов, без которых мы сейчас остались.
те туры выходного дня украинские, которые близлежащие, Николаев, там, вот, Одесса, которые к нам приезжают, это всего лишь суббота-воскресенье. Поток туризма Украина, вот именно бюджетные номера сейчас стоят пустые. Я понимаю, что люди, которые раньше отдыхали вот в этих бюджетных номерах, они просто обнищали, им сейчас не до летнего отдыха. И без белорусов, без Молдовы этот сезон просто очень сложно вытащить. Цены сейчас в четвертой линии на номера с удобствами, обычные там без суперремонтов, 80-100 гривен. Все ательеры, кого я знаю, они обеспечили полностью все требования, которые нам предъявили. То есть закуплены маски, закуплены все средства, обрабатываются, разработаны алгоритмы, размещены информационные материалы. И на пляже написано, что просим вас соблюдать дистанцию. Единственное, что остается открытой проблемой, они говорят абсолютно все предприниматели, что опять у нас закон только для тех, кто работает легально. Кто платит налоги, кого можно, как говорится, прищучить. А стихийная торговля, все кукурузники, пирожки и те домики в селе, которые размещают, никому ничего, никаких налогов не оплачивая, они карантин не соблюдают. Ми почули, як ви думаєте, що зміниться? Є ще шанс, що буде відмінена постанова? От, зокрема, Олександр Станік запропонував створити при адміністрації обласній державній раду підприємців курортних зон Миколаївщини. Це доцільно? Чи варто очікувати на якісь зміни, чи ні, в цьому курортному сезоні? Я не розумію, для чого це зараз створюєте. Є регіональна рада підприємців при облдержадміністрації. І у нас асоціація відродження входить в регіональну раду. І якщо хоче губернатор обговорювати ці проблеми, то вже сезон почався. Сьогодні всі мають зробити єдине – дати можливість легально працювати. Відкрито працювати, не боятися того, що ти попадеш під штрафні санкції. Вони мають зараз на узбережжя влада відправити служби, які тільки будуть допомагати, інформувати, не з перевірками, а тільки допомагати бізнесу інформувати в тому, що які потрібні заходи додатково там вживати. Влада що має зробити? Це сьогодні дійсно, Анастасія Погосова правильно сказала, сьогодні має вживати це заходи по боротьбі з нелегальним бізнесом, який там працює. Там працюють ринки, на яких продають продукти харчування, які не проходять ніяких, контрольне обстеження не проходять. По-друге, там є й бази відпочинки, які теж надають послуги, але вони не введені в експлуатацію. На нашій території Миколаївській також є. Продають відпочиваючим і в селі люди свої помешкання. Хто сьогодні може надати інформацію, гарантії, що люди не отримують захворювання поза межами баз відпочинку, які працюють з дотриманням всіх вимог. Тобто сьогодні вже є та ситуація, яку ми маємо і до якої влада не підготувалася. І створення іще одного органу, це ніяким чином вже не вплине на курортний сезон. Сьогодні максимально, я маю теж піти до губернатора і ще надати йому також своє бачення, дати інформацію. Сьогодні максимально нічого проводити не потрібно, ніякі там створювати громадські організації, починати сьогодні щось обговорювати. Все, пішов сезон. Півтора місяця ми сьогодні бази відпочинку, підприємництво, ми не маємо права чіпати. А, перше, приберіть нелегальну торгівлю, терміново вирішіть питання по зменшенню податкового навантаження, це ще сьогодні можна зробити, ще, скажімо, якраз в цей період такий, коли, можливо, поїдуть люди, і все, і дайте відпрацювати. А потім, в вересні місяці, по завершенню сезону, ми сядемо на базі регіональної ради підприємців і повністю все проаналізуємо, де були допущені помилки, щоб цих помилок не допустити в слідуючому сезоні. На жаль, мало часу, останнє запитання. Якщо Кабмін не відреагує, підприємці сподіваються на це сьогодні, що буде далі і які наслідки того всього, що відбувається, буде для курортного бізнесу наприкінці? І ще раз, давайте ми повернемося до цього. Уже є, з 8 липня є постанова Кабінету міністрів. Сьогодні у нас вже 15 число, тиждень діє постанова. Сьогодні бізнес, який там працює, надає послуги після 23-ї години, вони сьогодні всі під штрафними санкціями. Тобто вони сьогодні наражені на небезпеку. Вони сьогодні не можуть не вкладати гроші, вони нічого не можуть планувати, тому що не знають, що буде завтра. Перше, що влада мала б зробити сьогодні, голова облдержадміністрації, терміново звернутися з вимогою про те, щоб, як я сказала, або ще була одна постанова, яка надала можливість виключно працювати тим, що... Якщо цього не буде, залишився один єдиний
ресурси, те, що сьогодні сказав губернатор, вчора сказав губернатор, те, що ми візьмемо на себе відповідальність і самі дозволимо. Я думаю, якщо він сьогодні поїхав в Коблівську зону, то він має сьогодні виконати свою обіцянку. Сьогодні спільно з головою ОТГ вони мають сісти, викликати, провести термінову сесію і ОТГ, і з депутатами прийняти рішення і надати можливість всім суб'єктам господарювання, які працюють легально, працюють в період після 23-ї години заборони, надати можливість їм працювати до того терміну часу, до якого буде говорити бізнес. Бізнес буде говорити про те, що їм потрібно до 3-ї години ночі. Це я точно знаю, тому що ми з бізнесом працюємо. До 3-ї години, щоб ці всі заклади працювали. І хай бізнес допрацює. Все. Якщо вони це не зроблять, то провал бізнесу буде повен. Зрозуміло, будемо відслідковувати, тримати руку на пульсі цих подій. Я думаю, що зустрінемося з вами в цій студії, обговорити результати, що ж буде прийнято. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили з Оленою Герасимчук, головою регіональної ради підприємців при Миколаївській обласній державній адміністрації. Дякую вам, це була програма «Тема дня» на Суспільному. Дякую, що залишаєтеся разом із нами.